Благотворительная помощь нашей больнице – это фактически помощь всем славучанам, которые заболели ковидом. На этой неделе настоятель храма в честь иконы Матери Божией Неустанно Помочь, отец Юрий Логоза, привез в нашу больницу 40 упаковок качественного фирменного стирального порошка. Сьогодні ми хочемо підтримати наших медиків, наших медичних працівників, бо вони сьогодні є на передовій, сьогодні вони жертвують своїм життям, здоров'ям заради нашого життя, здоров'я. Тому в рамках співпраці між компанією Procter & Gamble Україна та Міжнародним благодійним фондом Caritas України та Caritas Київ сьогодні ми передаємо до Славутицької міської лікарні пральний порошок. Це є капсули для прання, це одна з найкращих видів продукції компанії Procter & Gamble. У кількості для прання більше 17 тисяч кілограм білизни. І це ми хочемо десь подякувати нашим медичним працівникам, підтвердити їм свою вдячність за ту велику працю, яку вони для нас сьогодні роблять. 40 упаковок порошку, в кожній упаковці є по 6 ящичків. В кожному ящичку то є десь по 12 капсул. Кожна капсула вона розрахована для прання 6 кілограм білизни. Тобто в загальному вся ця кількість розрахована для 17 280 кілограм прання. Генеральний директор больниці поблагодарив отця Юрія Логозу за благородний поступок. Я хочу сказати від імені як працівників, так і практично жителів Славутича, навіть, не дай Бог, звичайно, але потенційних наших пацієнтів, велике дякую, тому що для нас на сьогоднішній день важлива кожна копійка, кожен той же самий та пачка порошку, тому що лікарні тяжко, фінансів для подолання цієї хвороби потрібно багато. І тому ще раз низький уклін і дякуємо. А коли всі офіційні формальності були соблюдені, отець Юрій пожелав здоров'я всім славучанам. Ми сьогодні молимося за всіх, як за медичних працівників, так і за тих, хто є хворий. Тому бажаю найперше видужання, а також бажаю, щоб ми дотримувалися тих всіх санітарних норм, які нам рекомендують медичні працівники та наша влада. Тобто масковий режим, ті всі норми і гігієни, які ми повинні всі дотримуватися.